Хамелеон через базарну площу іде поліцейський наглядач Очумєлов. У новій шинелі із кулончиком у руці. За ним ступає рудий городовик з решетом у шерть повним конфіскованого Агросом. Навкруги тиша на площі ні души. Повідчинювані двері крамниць і шинків дивляться на світ божий похмуро, як у голодній пащі Коло них немає навіть жебраків. То ти кусатись, окоянний?» – чує раптом очимєлав. Хлопці, не пускайте його, нині не дозволено кусатися. Тримай, а, -а, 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 -а. чути собаче вищання. Очумелов дивиться в той бік і бачить дров'яного складу купця Пічугіна, стрибаючи на трьох ногах і озираючись, біжить собака. За ним женеться чоловік у ситцевій на крохмаленій сорочці і розтебнуті жилеці. Він біжить за ним і, подавшись тулубом уперед, падає на землю і хопає собаку за задні лапи. Чути вдруге собаче вищання і крик не пускайте, з крамниць висовуються сонні фізіономії, і скоро біля дров'яного складу, немов із землі, вирішивши, збирається натовп. Начебто безпорядок, ваше благородіє, каже городовик. Очумілов робить півповорот ліворуч і простоє до зборища. Біля самих воріт складу, бачить, він стоїть вищеописаний чоловік у розтебнутій жилеці і, піднявши догори праву руку, показує натовпові закривавлений палець. На півп'яному обличчі в нього ніби написано Ось я тобі дам шалемо. Та й самий палець має вигляд знамення перемоги. У цьому чоловікові очеміла опізнає упізнає золоторя Хрюкіна. У центрі натовпу, розчепирівши передні ноги і тремтячи всім тілом, сидить на землі сам винуватець скандалу, білий хортеня з гострою мордою і жовтою плямою на спині. В сльозевих очах у нього вираз туги і жаху. З якої це нагоди тут? питає Очумєлов, врізаючись у натовп. Чому тут? Це ти навіщо палець? Хто кричав? Іду я, ваше благородіє, нікого не займаю, починає Хрюкін, кашляючи в кулак. По дрова з Митрієм Митрійовичем. І раптом це стерво з доброго дива запалець. Ви мені пробачте, я людина котра робоча, робота в мене дрібна. Нехай мені заплатять, бо я цим пальцем, може, з тиждень не поворухну. Цього ваше благороддя, і в законі нема, щоб від тварини терпіти, якщо кожен кусатиметься, то краще й не жити на світі. Гм, гаразд, каже, очміло в суворо, кашлюючи і ворушачи бровами. Гаразд, чий собака? Я цього так не залишу, я покажу вам, як собак розпускати. Час звернути увагу на таких панів, що не бажають підкорятися постановам. Як аштрафують його мерзотника, то він дізнається в мене, що означає собака і всяка інша бродяча худоба. Я йому на жену холоду, Елдерін, звертається наглядач до городовика. Дізнайся, чи це собака, і складай протокол. А собаку знищити треба негайно, він, напевно, скажений. Чи це собака, питаю? Це, здається, генерала Жигалова, каже хтось із натовпу. Генерала Жигалова? Угу. Знімино Елдерін з мене пальто. Страшенно жарко, мабуть, що на дощ. Одного тільки я не розумію, як він міг тебе вкусити, звертається, очем'яв до Хрюкіна. Хіба він дістане до пальця? Він маленький, а ти ж он який здоровило. Ти, мабуть, розколопав пальця звяшком, а потім і спала тобі на думку ідея, щоб здерти. Ти ж відомий народ, знаю вас, чортів. Він, ваше благороддя, цихаркою йому в морду для сміху, а він, не бувши дурний, і хапнув. Дурнувата людина, ваше благородіє, брешеш сліпий, не бачив, то виходить, навіщо брехати, їх благородія розумний пан і розбирають, якщо хто бреше, а хто по совісті, як перед Богом. А якщо я брешу, то нехай мировий розсудить. У нього в законі сказано, нині всі рівні. У мене в самого брат у жандармах, якщо хочете знати, не базікай. Ні, це не генеральський. Глибокодумно зауважує городовик. У генерала таких нема. У нього все більше лягаві. Ти це певно знаєш. Певно, ваше благородіє, я і сам знаю. У генерала собаки дорогі, породисті, а це, чорт знає що, ні шерсті, ні вигляду, стервота й годі. І от такого собаку тримати, де ж у вас розум? Якби трапився такий собака в Петербурзі чи в Москві, то знаєте, що було б? Там не подивились закон, а вмить не дихай. Ти Хрюкін постраждав, і діла цього так не залишай. Треба провчити, пора. А може, і генеральський, думає вголос городовик. На морді в нього не написано, оце якось у дворі в нього такого бачив. Звісно, генеральський, каже, голос з натовпу. Гим. Надійно, брат елдерін на мене пальто, щось вітер подув, морозить, ти одведеш його до генерала і спитаєш там, Скажи, що я знайшов і прислав. І скажи, щоб його не випускали на вулицю. Він, може, дорогий. А якщо кожна свиня йому вніс з цигаркою тикатиме, то, може, і зіпсувати. Собака ніжна тварина. А ти, Бовдури, опусти руку, нема чого свого дурного пальця виставляти, сам винен. Кухар генеральський іде, його спитаємо. Гей, Прохоре, ходи но голуби сюди поглянь на собаку, ваш? вигадав таких у нас зроду не було. І питати тут довго нема чого, каже Очумєлов. Він бродячий. Нема чого тут довго балакати. Якщо сказав, що бродячий, виходить бродячий, знищити і все. Це не наш, каже далі Прохор, це генералового брата, що оце приїхав. Наш неохочий до хортів, брат їхній охочий. Та хіба братік їхні приїхали, Володимир Іванович? питає очумєлов. і все обличчя в нього заливається усмішкою розчулення. Ох ти, господи, а я і не знав. Погостювати приїхали в гості. Ох ти, господи, скучили за братіком, а я ще не знав. Та це їхній собачка дуже радий. Візьми його. Собаченятко нічого собі, метки таке. Хап цього запалець. Ха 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 ха. Ну чого тремтиш? Рр. сердиться, шельма, цуцико такий. Прохор кличе собаку і йде з ним від дерев'яного складу, Натов регоче з Хрюкіна, Я ще доберуся до тебе, погрожує йому очумєлов і, запинаючись, шинелю, іди собі далі базарною площею.